У Києві та області проводять заміри повітря через масштабну пожежу на птахофабриці у Василькові. Про це повідомляє прес-служба КМДА. Фахівці перевіряють наявність у повітрі продуктів горіння. Хоча зараз ситуація під контролем, комунальники однаково працюватимуть цілодобово. Нагадаю, сьогодні у Василькові сталася пожежа на птахофабриці. Вогонь поширився на півтора гектара території. Загиблих і постраждалих немає.